У квартирах однієї з київських багатоповерхівок тепла немає ще від початку опалювального сезону, тобто 3 місяці. А от рахунки мешканцям надходять справно. Чому люди мерзнуть і за що при цьому платять, з'ясовував Гліб Гаврилов. Візьмемо, потрогаємо цю батарею. Батарея холодна. У цьому київському будинку від початку опалювального сезону у квартирах досі немає тепла. Микола Олександрович розповідає, цей сезон перший, коли доводиться жити у холоді. Аби у помешканнях потеплішало, куди тільки не звертався. Утім, нагальної відповіді, у чому проблема і як її вирішити, не отримав. Із жовтня місяця отоплення немає. Декілька разів звертався в ЖЕК. У нас є при ЖЕКу диспетчерська служба, на яку дзвонив я декілька разів. На яку дзвонили от сусіди, і тільки одне заявлення зареєстровано в ЖЕКі. І нічого за цей період нічого не робилося в ЖЕКі. На дворі -8, а щоб по кімнатах підтримувати тепло, мешканці використовують усі можливі способи. Проте в квартирах досі холодно. Останньою краплею стала чергова квитанція за тепло цього місяця. Утримавши її, чоловік звернувся до прокуратури із заявою. Це ж безпреділ. У нас же є люди, які з квартири вже не виходять. Вони з постелі не виходять, тому що їм в постелі тепліше. А от за минулий місяць, коли, казалось би, якоби зима почалась натуральна, от, пожалуйста, 217, 211. Це ж капець. Працівники котельні, яка розташована одразу біля під'їзду, неохоче відповідають на камеру. Свого імені інженер так і не назвав. Запевняє, теплу будинку він подає. А чому мешканці його не отримують, не знає. Ситуацію я вам вже говорив. Котельня працює в штатному режимі, графік ми температурний диспетчерський витримуємо. У під'їздах батареї дійсно гріють, утім до помешкань тепло не доходить. У «Київтеплоенерго» зазначають, котельну перевіряли, будь-які проблеми чи несправності зі своєї сторони не виявили. Я лично там присутствував, проведені були заміри по витоку, ну, по теплоносителю, по виходу із котельної. Заміри в пределах. Согласно доведеного графіка, котельня працює в своїх параметрах, замічань по ній нету. То, что касаемо разводки внутридомовых сетей, этот вопрос балансодержателя однозначно. Держпідприємство «Наш дім» відповідає, тепло є, але цього року воно подається слабше, ніж у минулі роки. А поки у холодних квартирах жителі будинку намагаються з'ясувати, чому майже під кінець зими їхні помешкання досі без обігріву. Гліб Гаврилов, Віталій Коваленко, новини, телеканал «Інтер».